відчуттю ухилення від відмови, вірніше, віднесення обов'язків військової служби вчинено в бойовій обстановці. Підстави для винувального вироку дуже мізерні. Чим Андрюха буде писати вас? Я надіюся, що правосуддя буде правильним і вирішиться все позитивно. Ми надіємося на справедливість. Так, справедливість, що таке? Наші діти герої, вони не зрадники, вони герої. 50% заставили. Заставили, їх заставляли там просто підписувати і все. Тиснули? Так, тиснули, що підпишеш і додому тебе відпустять. А що їм? Так, обвинувачують через те, що... Що ми перейшли кордон Росії, ми його самі не переходили, тобто нас вивезли. З листопада місяця по травень місяць, я, можна сказати, перебував в госпіталях, там, в одному, в іншому, в третьому. Чекаю рішення по львівському госпіталі, тобто непридатний. Чекаю свідоцтво, щоб подальшому передати її в Запорізьку прокуратуру, і вони тоді вже вирішать, чи закривається по мені справа, чи ні. Дуже складна ситуація з транспортною складовою, щоб адвокати Запоріжжя могли сюди дістати. Ми пропонуємо зараз, підзахисні вони напишуть заяви про те, що відбувається, ми повідомимо адвокатів, в належний спосіб отримаємо відповіді і вступимо в процес. В процесі перерви захисники зв'яжуться своїми обвинуваченими, скажемо, напишуть заяви, які потрібно, продиктуєте їм, ну і подасте суду. Підтримуєте питання не в тому, що в нас, а в тому питання, що ми поміняли взагалі. Нічого. Як воювали блокпостами, так і воюють. Я мав її і все мав. А зараз як? Так, 50 на 50. Хлопці ні разу не стріляли даже. Я там научитися. Хіба можна так відправляти? Нас так відправляли, їх так відправляють. Я провадження не бачив на той час. Може, реєструвалися Запоріжжя. Я з Луцька. До реєстрації кримінального провадження ніякого відношення не мав. Матеріалів не передали для ознайомлення? Матеріал передали. Або з нами не знайомились? Як я можу сказати, ви мене не було в Запоріжжі, коли воно реєструвало. Як я можу за інших осіб говорити? Я так розумію, що сьогодні, раз ви не дослідили справу до кінця, то сьогодні справа фабрикується. Ви дивіться, щоб ми вас не притягували. А чого ви втікаєте? Ганьба! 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 Ганьба!